Зустрілися знайомі, які давно не бачилися. Один раптом запитав: «Як до тебе ставляться твої діти?» «Як до Бога». «Серйозно? А це як?» «Мене майже не слухають, прохання мої не виконують, іноді роблять вигляд, що мене взагалі не існує. Але щойно їм щось потрібно, вони кличуть і дуже ображаються, якщо я не відповідаю відразу. А скажіть чесно, вас більше слухають чи більше кличуть?» Напишіть в коментарях.